Скандал на Буковині. Чиновники Чернівецької міськради закупили і відправили на схід 65 неякісних бронежилетів. На них із бюджету витратили 350 тисяч гривень. Хто хотів заробити на житті українських солдатів, дізнавалися наші журналісти. Липень – полігон неподалік Чернівців. Солдати випробовують бронежилети, придбані міськрадою для бійців у зоні АТО. Сталеві пластини стріляють спершу з автомата Калашникова, потім з снайперської гвинтівки. Відстань – 25 метрів. Постріли витримують не всі пластини. Ось три попадання. Раз, два, і третє вниз. І тут вниз. Такі пластини непридатні для бою, переконували військові. Та попри це 65 штук все-таки відправили на схід. А з міського бюджету списали 350 тисяч гривень. Чому є два варіанти? Перший і перше, це хтось хотів дуже сильно попіаритися. І друге, хтось дуже сильно заробив на цьому. Воювати у таких бронежилетах солдати не погодились. За власні кошти закупили нові, а подарунком міськради зацікавились у міліції. Пластини вилучили і відправили на експертизу. Бачимо шви, бачимо, що це є проста тканина, просто написано. Ніякого півару тут нема. Вона не відповідає класності, яка вказана в супровідних документах. Як так вийшло, що замість того, аби захистити хлопця, міські чиновники фактично підставили їх під кулі, пояснюють просто. У всьому, мовляв, винен місцевий підприємець. Саме він був постачальником липових бронежилетів. Ми не є професіоналами в закупівлі бронежилетів. Є підприємець, який мав відповідні дозволи, який предоставив сертифікати. Була придбана продукція, відправлена в зону АТО, тому що в той час і волонтери, і родичі, військовослужбові, військовослужбовці вимагали негайно передати бронежилети, тому що були взагалі без захисту. Зв'язатися із цим горе-підприємцем нам не вдалося. Працівники УБОЗу тим часом вже порушили дві кримінальні справи проти підприємця та міських чиновників. Наразі слідство відомо те, що всі супровідні документи, які представив приватний підприємець, є підробною. Це ж теж кошти вже якісь пішли. Якщо по-господарськи, як ви кажете, чому зразу не... Ми якісно несемо службу, чому нам неякісні бронежилети? Відповіді на це питання чиновники досі не дали. Можливо, її знайдуть слідчі. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці.